Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює Анастасія Чичко. У ці хвилини в Тернопільській облраді триває позачергова сесія. Вона розпочалася о 16:30. На ній представники 9 ветеранських громадських організацій Тернополя мають звернутися до президента Володимира Зеленського з вимогою оприлюднити документ формули Штайнмаєра і не виводити українські війська з окупованих територій України. Про це повідомила керівниця громадської організації об'єднання учасників АТО «Галичани» Ружана Волянська. Сьогодні представники цих організацій зустрічалися з головою обласної ради Віктором Овчаруком з вимогою провести позачергову сесію облради. Також о 9 ранку 30 активістів зібралися під облдержадміністрацією. Як це було, бачила Богдана Сарабун. Територію облдержадміністрації обгородили. При вході працюють поліцейські з металошукачем. Перед входом в облдержадміністрацію стоять представники 9 ветеранських організацій. 9 представників цих громадських організацій прийшли до кабінету голови обласної ради Віктора Овчарука. Вони обговорюють проведення позачергової сесії облради. Ми проти капітуляції, проти розведення військ. Зеленський починає говорити про план Штайнмаєра. І якщо вникати взагалі в суть самої цього плану, це катастрофічно для України. Говорити, що там мають бути ці вибори місцеві під егідою ОБСЄ. Ми знаємо, що ОБСЄ найбільш половину складає росіяни, так що про що ми можемо далі говорити? На сесії активісти звернуться до Володимира Зеленського з вимогою оприлюднити документ формули Штайнмаєра та не відводити українські війська з окупованих територій України. Ми зараз пишемо спільне звернення до депутатського корпусу Тернопільської обласної ради щодо декількох пунктів, і вони є основоположними. Це відкриття документу по формулі Штайнмаєра. Це про те, що ми говоримо ні капітуляції ціною тим, що ми заберемо свої війська на сьогоднішній день, які виставлені по лінії Донецької і Луганської області. І ми не розуміємо, яким чином буде імплементована Луганщина і Донеччина в територію на сьогоднішній день України, в яких рамках вона зараз є незалежною і суверенною. Голова облради Віктор Овчарук каже, зараз скликають всіх депутатів, щоб провести сесію. Враховуючи те, що ми вчора провели консультації з керівниками фракцій, які всі одноголосно підтримують проведення позачергової сесії і підтримки учасників антитерористичних операцій, вимоги, які сьогодні були тут обговорені і висунуті громадськими організаціями. Ми сьогодні будемо ці питання піднімати. Богдана Сарабун, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Нагадаю, вчора на терміновому брифінгу президент Володимир Зеленський заявив, що Україна погоджує текст формули Штайнмаєра щодо виборів на окупованому Донбасі. Формула Штайнмаєра передбачає тимчасове надання особливого статусу окупованим районам Донецької і Луганської областей до проведення там виборів під контролем ОБСЄ. Після виборів і в разі, якщо ОБСЄ визнає їх чесними та демократичними, Україна має надати особливий статус цим районам Донецької та Луганської областей на постійній основі. Ще 3 людей сьогодні госпіталізували із гострою кишковою інфекцією до Тернопільської міської лікарні швидкої допомоги. Наразі у відділенні з таким же діагнозом 10 людей. Всі вони потрапили до лікарні після святкування Христин в ресторані «Аляска» в Тернополі, розповіла завідувачка інфекційного відділення Оксана Кадубець. За її словами, лікарі підозрюють зараження сальмонельозом. Відділення перебуває на стаціонарному лікуванні 10 хворих, які споживали продукцію одночасно в одному закладі харчування. Сьогодні поступило ще 3 хворих. Це є 2 жінки віком 58 і 42 роки і чоловік віком 41 рік. Стан пацієнтів при поступленні розцінений як середньої важкості і важкий. І обумовлений проявами вираженої дегідратації, тобто зневоднення, яке виникло завдяки тривалому проносу і високій гарячці. І інтоксикаційні прояви також домінують. Ні вірусологічних, ні бактеріологічних аналізів у нас немає. А клінічно і епідеміологічно, звісно, є підозри думати за сальмонельоз.
Тернопільські правоохоронці сьогодні відкрили кримінальне провадження щодо отруєння відвідувачів ресторану «Аляска» в Тернополі. Про це повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, провадження відкрили за частиною першої статті 325 Кримінального кодексу України «Порушення санітарних правил і норм щодо запобігання інфекційним захворюванням і масовим отруєнням». Цей факт, каже Сергій Крета, слідчі Тернопільського відділу поліції внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань 29 вересня в ресторані «Аляска» в Тернополі. Родина Олександра Стряба святкувала хрестини. Про те, що гості отруїлися і потрапили до лікарні, він повідомив новинам. Олександр Астріаб розповідає, ресторан замовили на 30 осіб. Симптоми отруєння відчув вночі, після святкування 30 вересня. Друга година, половина другої, почало дуже мене трясти, дуже піднялася температура до 40. Почалася блювота. За словами Олександра Астріаба, ще 12 гостей, до яких він додзвонився, мають високу температуру і ознаки отруєння, лікуються вдома. Все, що давали, то все їли. Ну, по-моєму, що заливне, і всі так кажуть. Переважно, хто їв заливне, переважно всі хворі. Хто не їв, ті здорові. Дзвонили в заклад, вони сказали, що ваші проблеми, у нас все ідеально. Що плануєте далі робити? Подавати їх в суд. Завідувачка інфекційного відділення Тернопільської міської лікарні швидкої допомоги Оксана Кадубець розповідає про ймовірні причини отруєння пацієнтів. Це є кишкова інфекція, значить це хворі споживали неякісні продукти. І оскільки хворі перебували в одному закладі, значить велика ймовірність, що вони саме там і споживали ці неякісні продукти. Домінували скарги на нудоту, багаторазове блювання і високу температуру тіла. Наша знімальна група поїхала до ресторану, де 29 вересня відзначали хрестини. Наша знімальна група приїхала до ресторану «Аляска» о 13:25. За розкладом роботи ресторан мав відчинитися о 12:00, але він зачинений. І зараз під рестораном очікують працівники Держпродспоживслужби, щоб брати взірці, робити аналізи. Начальник міського управління Держпродспоживслужби Іван Гавришків розповів, чекають понад годину. Також під цим закладом знаходяться працівники обласного лабораторного центру. Ми зателефонували до директорки ресторану Анжеліки Барановської. Вона телефоном повідомила, зараз перебуває в Києві і буде там до 3 жовтня. І пояснила, чому зачинений ресторан. Я розумію, бачите, так сталося. Ми не знали, що таке в нас станеться. І я не впевнена, що дійсно наша провина на даний момент. Ми працюємо на вихідних тільки, по вихідних і тільки під замовлення. Ресторан відчинив батько директорки. Туди зайшли, щоб взяти проби працівники міського управління Держпродспоживслужби, Тернопільської державної регіональної лабораторії та обласного лабораторного центру. До головного управління Держпродспоживслужби в Тернопільській області надійшла оперативна інформація від Тернопільського обласного лабораторного центру про те, що до лікарів звертаються мешканці Тернополя так з схожими симптомами, які пов'язують свої хвороби з відвідуванням одного з закладів громадського харчування міста Тернополя. Так? Тому спільно з лабораторним центром фахівці Держпродспоживслужби і фахівці нашої Тернопільської регіональної державної лабораторії виїхали сюди на місце для того, щоб відібрати зразки взірців, змивів, взірців продуктів. Марія Котенко, Світлана Шумна, Оксана Галіяш, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. 330 учнів 33 шкіл Тернополя сьогодні змагалися у молодіжній воєнізованій естафеті, присвяченій 77-й річниці створення Української повстанської армії та Дню українського козацтва, які відзначатиме 14 жовтня. Вони змагалися у 8 естафетах. Це спорядження магазину, розбирання і складання автомата Калашникова, у кросі на дистанцію 1000 метрів, метанні гранати на влучність, у стрільбі з пневматичної гвинтівки, перенесення ящика з боєприпасами, визначення магнітного азимуту та одяганні протигаза, повідомив головний суддя змагань Валерій Боднар. Участь у змаганнях приймав і учень Тернопільської загальноосвітньої школи номер 19 Олександр Стець. Розбирав і збирав автомат, і треба було донести своєму однокласнику автомат. Та вдалося розібрати і зібрати досить швидко, ну, не очікував такий результат. Думаю, десь 17 секунд розібрав і збирав. Перше місце у змаганнях зайняла 22-га школа, друге місце виборола класична гімназія і третє місце у Тернопільської спеціалізованої школи номер 3. За словами Валерія Боднара, такі змагання проводять 15 років поспіль. Більше дивіться у підсумковому випуску новин. У мене на цю мить все. Чекатиму вас тут о 19-й годині. Залишайтеся із нами.